Давай, jump march. Jump, jump, jump. Все, повнес. Ти одразу туди вискочити. Та ні, треба поступово поставити. Полетів Марко Нес. Нічого. Зараз потрапився. Давай! Знову фак. Я не смію назад. Нічого, нічого. Ти це вже скільки раз проходиш, ця частина, ти ніяк не може пройти. Давай, давай, Марк, джамп. Та чого так кричав? Нормально, один раз не вийшло, другий раз вийшло. You have to move. Jump, jump, jump. Uh-oh. Отут маєш скакати. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ти сам здався, Марк. Я не здався. Давай, давай. Давай, ну падаєш, воно знову буде. Не бійсь, давай, скач. Давай, чуть-чуть. Давай, давай. Це оцю гру ти граєш, так, Марк?